Сьогодні проблем з видачею довідок про склад сім'ї на Тернопільщині немає, запевняють в управлінні Державної міграційної служби України в області. Наразі, допоки не створений єдиний демографічний реєстр, громадяни отримують такі довідки в сільських, селищних радах, ЖЕКах, в інших організаціях обслуговування житлового фонду. У майбутньому, коли буде створений такий державний демографічний реєстр, довідки такі зможуть отримати в територіальних підрозділах по місцю обслуговування. Коли сформують єдиний державний демографічний реєстр, наразі невідомо. Відповідні відомства працюють у цьому напрямку в посиленому режимі, кажуть в міграційній службі. Якщо ж такий реєстр створять і на законодавчому рівні врегулюють питання видачі довідок про склад сім'ї, призначення пільг і державних виплат, такі довідки люди отримуватимуть в територіальних підрозділах міграційної служби. Тобто мешканцям сіл за довідкою про склад сім'ї доведеться їхати в районний центр. В управлінні Державної міграційної служби України в Тернопільській області кажуть, єдиний державний демографічний реєстр спростить процедуру видачі довідок. Створення єдиного державного демографічного реєстру набагато спростить процедуру отримання будь-яких довідок, а також виготовлення документів. Це є європейська практика, адже в багатьох європейських країнах ведення обліку фізичних осіб здійснює єдиний орган, державний орган. І надіємося, в майбутньому це набагато спростить таку процедуру для наших громадян України. Оскільки довідки про склад сім'ї люди поки що отримують по-старому, то і процедура оформлення допомоги при народженні дитини та субсидій залишається поки що незмінною, кажуть фахівці.